Яким має бути сучасний ультрабук? Тонким, легким, достатньо потужним для роботи, але при цьому і автономним. Йому не завадить пристойний дисплей, та й без преміального дизайну це вже не ультрабук, а вказано що. Якщо дуже коротко, то всі ці слова досить влучно описують серію ZenBook, і зокрема нову 14-дюймову модель UX425. А тепер давайте про неї більш детально. Корпус виконано з алюмінієвого сплаву, за рахунок якого комп'ютер вийшов досить легким – 1,7 кілограми, але при цьому він не відчувається іграшковим або надмірно невагомим. Окрім фірмової риси, а саме шліфовки кришки, яку ми бачимо в ноутбуках Asus вже багато років, 425-й також має систему ErgoLift. Це та сама конструкція шарнірів кришки, яка підіймає ноутбук над столом, спрощуючи роботу системі охолодження і змінюючи кут нахилу клавіатури. Кришка, до речі, відкривається легким рухом одного пальця, а виставити її положення простіше, ніж я не знаю навіть що. Ніякого пружного супротиву нема. Петлі дуже м'які та податливі. Що ховається під кришкою? Правильно, клавіатура. Вона не має блоку цифрових клавіш, тому що з ними розміри кожної. Клавіші стали б надто малесенькими, і це було б якесь знущання. Але кнопки для роботи з документами доступні не тільки як додаткова опція для стрілок. Це окремі 4 клавіші. Також, незважаючи на тонкий профіль корпусу, Asus встановили нормальні перемикачі з найбільшим ходом у класі – 1,4 мм. Коротше кажучи, робочому ноутбуку робоча клавіатура, за якою приємно працювати. Тачпед не найбільший в світі, зате по ширині він обігнав багато кого. Це приємний на дотик шматок матового скла, і він вміє отако, адже підтримує функцію NumberPad. А ще можна швидко викликати калькулятор, не відкриваючи меню пуск і не згортаючи відкриті вікна. Варто відмітити, що UX425 пройшов тестування на стійкість до високої та низької температури, тиску, падінь та вібрації за військовим стандартом MIL-STD810G. Тож це не просто тонкий лептоп, а витривалий та міцний тонкий лептоп. Серед інтерфейсів, які ми маємо в розпорядженні, справа є повноцінний USB-A 3.2 та microSD-card reader. Зліва на зменшений, а повноцінний HDMI 2.0 і два USB-C 3.1 з підтримкою Thunderbolt 3. Вони ж є і портами для зарядки пристрою. Наповнити його батарею можна не лише від комплектного 65-ваттного адаптеру, а й за допомогою будь-чого, що видає більше за 5 ватт. Простими словами, від будь-якого пауербенку або блоку живлення мобільного телефону. Звісно, в такому разі вам доведеться дещо зачекати, адже заряднику від смартфона буде не просто наповнити акумулятор на 60% за 50 хвилин, який вам дасть швидкісний комплект. Не адаптер. І зразу до питання автономності. Максимальний час роботи від батареї на 67 Вт-годин до 22 годин. В реальних робочих умовах, звісно, такі цифри недосяжні, але активний робочий день без зайвих думок про розетку ZenBook 14 в 9 випадках з 10 забезпечує легко. Як можна було помітити, Ethernet інтерфейсу та міні-джек роз'єму у ноутбуку нема. Їх відсутність компенсується комплектними адаптерами. Останній побудований на ЦАПі від ESS та працює не тільки з UX425, але й зі смартфонами. Однією з причин приємних показників автономності є дисплей. Це 14-дюймова LCD-панель з роздільною здатністю Full HD. Лептоп може комплектуватися 300 або 400 нітовою матрицею. Остання при яскравості в 150 ніт споживає лише 1 Вт енергії, тоді як стандарт на панель їсть 2,75. В цілому це дозволило досягти приросту автономності на 37,5%. Сам екран не викликає запитань від слова взагалі. Кути огляду близькі до ідеалу, кольори натуральні, покриття кольорового простору sRGB абсолютне, а матовий фініш дозволяє працювати за ноутбуком з комфортом майже за будь-якого освітлення. По начинці є наступні опції. Всі модифікації побудовані на чіпсетах Intel 10-го покоління. На вибір є Core i7
i7-1065G7, Core i5-1035G1 та Core i3-1005G1. Графіка може бути лише інтегрованою. Для перших двох це Iris Plus, для i3 UHD Graphics. Згодом будуть модифікації і на Tiger Lake 11-го покоління. Оперативної пам'яті буває до 32 ГБ, накопичувача до 2 ТБ. І останній це не розпаяні по материнській платі NAND чіпи, а M2 модуль, який можна замінити для апгрейду заліза. Як можна здогадатись, по відсутності дискретного відео і витонченому корпусу, це не ігрова машина, але її потужності і можливостей системи охолодження вистачає, щоб ноутбук не кипів, а користувач міг хутко працювати, а не дивитись на те, як півгодини відкривається Word. Для робочих завдань Core i7 та 16 ГБ оперативної пам'яті, встановлених в машині, як ви бачите на своїх екранах, було більш ніж достатньо. Для роботи з графікою, врешті-решт, є комп'ютери серії ProArt, а для геймінгу – ROG або TUF. Ось так виглядає бізнес-ноутбук Asus ZenBook 14. Швидкий, легкий, компактний, витривалий, автономний та ще й заряджається майже від будь-чого. На цьому у нас все. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про цей комп'ютер, підпишіться на канал та не перемикайтесь, тому що попереду в нас ще багато чого цікавого. Бувайте!